Серьезно? Вон на фонтане все едят. Перепрошую. Осталась у нас маленькая Варя. Причому, що столи вільні є, людям просто подобається їсти на фонтані. Так, колядниці. Знову білого ведмедя вдягають. Ми вже знаємо, хто там ховається. Шапка.
що тут потяг переповнений. Зараз буде в Вифлеємі. Дівчина в шортах приїхала на Різдво, молодець. Молодець, я не наважився сьогодні в шортах вийти. Трамвай, а люди так стоять, ніби не ходять тут трамвай. Люди з масками на лобах йдуть. Цікаво теж подивитися, бачите. Ну,
м'ясному ресторані люди є, але їдять не м'ясо. Чи собі на сьогодні?